Добре, дівчата. Отже, ми з вами сьогодні маємо повторити про інструмент. Так, я ще не... Про інструменти. Скажіть мені, будь ласка, які ви вже вивчили перукарські інструменти? Точніше, ви вивчили всі перукарські інструменти. Але давайте ми якось згадаємо, як вони діляться. І що з ними можна робити? Скажіть мені, будь ласка, які, в принципі, які інструменти для перукарів ми з вами знаємо? Ні, не ножиці. Ми знаємо, що вони діляться, їх є багато, вони всі діляться на кілька груп. Для розчісування. Так, розчісування. Для стрижки. Для лакування. Стрижки. Для сервітки. Для вкладання. Фарбування. Для укладки. Укладання. І заливки. О. Тепер мені скажіть, що ви знаєте про інструменти для розчісування? Які інструменти сюди належать? Гребінці. Гребінці. І щіпки. Які гребінці ви знаєте? Комбіновані гребінці рахуються? Ще раз. Комбіновані. Комбіновані, добре. Одинарні. Однорідні. Добре. З гострою ручкою. З гострою ручкою, добре. Зі звичайною ручкою. Зі звичайною ручкою, так. Гребінець-вилочка. Гребінець-вилочка. Нагадайте прізвище ваше? Так. Добре, що я зразу бачу, хто дуже активний. Так, йдемо далі. І скажіть мені, чим відрізняються ці комбіновані гребінці від однорідних? Чим відрізняються комбіновані гребінці від однорідних? Однорідні – це ті, які мають одну, вони не підходять від грубшого до рідшого. Тобто вони мають, отак вони і мають, однорідні зубці. Тобто це або щільно розміщені зубці на всій поверхні гребінця, або широко розміщені там. Тобто вони всі однакові, вони однорідні, так? А комбінований гребінець – це що? Різні зубці. Це вже на половині, наприклад, є широко розставлені, розташовані, на другій половині щільно розташовані, так? Тобто і можуть бути там по своїй навдовжині змінені. Окей. Для чого нам гребінець, вилочка? Для того, що... Які проділи? Вилочку і зрадочку. Давайте почаємося. Ще раз. Для розчісування. Тобто більше в зачисті, правда? Тобто гребінець, вилочка, він має на своїй частині робочу поверхню, якою ми начісуємо. Тобто це звичайний такий гребінець, просто він може мати різні зубці. Наприклад, там чергуються довші, коротші, або такі зубчики в вигляді такого діжечка, які краще, власне, працюють при начісуванні та волосся. І потім тою виличкою ви можете що? Розправляти вашу ту якусь зачіску, укладку, локони і все решту. Зрозуміло? Добре, тонка ручка, гребінець тонкою ручкою. Для чого він нам? Для того, щоб дуже добре, гарно ви могли робити от, власне, розділення на зони. А ви, я уточню, для чого прийшли з тими розділеннями сьогодні? Щоб достигти не сфоткала. То так довго зайняло часу? Зрозуміло, добре. Окей, ще мені скажіть, далі, щітки. Що ви знаєте про щітки? Плоскі. Плоскі. Двосторонні. Круглі і двосторонні. Професійні назви знаєте, як звучить двостороння щітка? Професійна назва? Каркас. Бомбаш. І професійна бомбаш. Назва бомбаш.
ми її перекладаємо, що це каркасна щітка, власне, двостороння. Чому двостороння? Як вона виглядає? Тонші і коротші, правда? А з другої довші. Для чого ви це знаєте вони? Ну, коротші зубці, вони для коротких стрижок, довгі для довгих, і ще не можна зробити прикормовий об'єм. Треба, тому що ця щітка взагалі призначена в своїй природі для того, щоб ми зробили якісний прикореневий, не те, що навіть об'єм, а створили чітку, як ми кажемо, стійку, ніжку, основу і каркас. Тому і називаємо, що цю щітку каркасна, так? Тобто каркас зачіски вона створює. Добре. Ще мені скажіть, будь ласка, про щітку Браша. Що то за щітка? Цією щіткою можна надати об'єм, можна закрутити волосся під час сушки або наоборот його витримати. Добре. Надати об'єму, накрутити. Для накручування який діаметр приблизно має бути? Дуже великий, чи середній, чи який? Для того, щоб отримати локон, тобто ми повинні розуміти, чим менший діаметр того брашну, тим вираженіший буде той стійкіший локон. Чим діаметр щітки більший, там він для локона особливо вам не підійде, тому що він буде просто надавати лінію. Так? Добре, скажіть мені ще, будь ласка, з якого матеріалу рекомендується шукати, купляти і використовувати щітки брашну? Що є найкраще? З натурального. З якого? З натурального ворсу. Я казала, що чого найчастіше роблять? З шерсті ведмедів. Дуже часто роблять. Добре. Тобто розумієте ви мене, так? Про що мова, так? Тобто з щітками ми розібралися. Ще про пласку ви мені так не пояснили. Що тут за щітка? Пласка щітка, що тут за щітка? Дерев'яна. Ну, ми рекомендуємо нашим клієнтам, власне, особливо в домашніх умовах, використовувати щітку дерев'яну, тому що вона є корисною, так? Тобто вона взагалі призначена, пласка щітка, і для масажу голови, а також призначена для чого? Для розчісування, так? До речі, в професійній серії також є щітки пласкі для розчісування, які в собі містять теж натуральний ворс. Це теж дуже класно, тому що вони якраз дуже добре розчислюють довге волосся. І, власне, ну, і те, що це з натуральним ворсом, це великий плюс. Зрозумів, дівчата? Так, добре. Як правильно дезінфікувати гребінці і щітки? Активніше. Дуже Ліля хоче розказати, як правильно дезінфікувати гребінці і щітки. А може ще хтось хоче допомогти? Гребінці і щітки? Ну, гребінці можна антисептиком. Так, але в нас є певний етап. Тобто це не зразу, ну, зразу антисептиком. Подумайте логічно. Краще. Подумайте логічно. Ви постригли клієнта на гребінці, що з вами було? Ні. Дивіться, зайве волосся, яке є на гребінці або на щітці, так само після укладки, треба механічно усунути. Тобто це що робиться? На гребінці це кісточкою для змітання волосся, правда? Механічно усунули залишки зістриженого волосся. На щітці це теж може, до речі, дуже допомогти або гостра ручка, або може допомогти вилочка навіть для того, щоб забрати механічно залишки волосся зі щітки. Далі вам треба що? Скористатись переважно хімічним антисептиком, да? Тобто обробити цю щітку чи цей гребінець. І тоді, через певний проміжок часу, який там ви зазначили у нас на інструкції, змити чим? Проточною, досить теплою водичкою. Зрозуміли? Добре. Це зрозуміло, оцей момент дезінфекції інструменту. Спочатку механічно забрали залишки волосся, тоді нанесли хімічний препарат, тоді змили добре теплою, а навіть гарячою водою. Також важливий момент, що якщо це, наприклад, щітка брашен, тобто щітка, яка містить на собі оцей ворс натуральний, то її ще треба після того всього процесу підсушити. Бо вона реально буде мокра. І далі працювати нею буде незручно в укладках. Зрозуміли? Добре.
Переходимо до інструментів для стрижки. Які інструменти для стрижки ви знаєте? Ножиці, бритви і машини. Є таке. І тепер які бувають ножиці? Гарячі. Філірувальні. Прямі. Фігурні і прямі. Без яких ножиць ми не можемо працювати? Без прямих. Точно, без прямих. І філірувальні нам би теж не зашкодили мати в себе в наявності. Добре, скільки наборів оцих основних ножиць у нас має бути для ідеальної праці? Два. Чому? Тому що прийде клієнт, ви постригли, потім ви їх замочили в розчині, дезінфікували і користуються знову набором. Молодець. Добре. Тому мінімум два має бути, звичайно. Добре. Що ще? Скажіть мені, чим відрізняється, що таке гарячі ножиці? Що ви про них знаєте? Гарячі ножиці. Вони сушені, зазвичайно січаються в кінці, тому що вони їх підпалюють в кінці, але такі ножиці підходять для грубого волосся і таке максимум вже середнє, для тонкого не буде ніякого сенсу. Немає змісту, так, добре. Далі, приходимо тоді, якщо по ножицях нема запитань. Основне ми вияснили. Добре, що не вияснили. Скажіть, будь ласка, чого не можна категорично робити перукарськими ножицями? Ставити їх в кишеню, щоб вони падали. Не можна ставити просто собі в кишеньку фартушка. Добре, куди ставити? Зараз, куди ставити можна ножиці? Треба. Я би не рекомендувала, тому що насправді зі стола робочого вони дуже часто падають. Чехли треба мати обов'язково. В будь-якому випадку має бути для ножиць конкретний якийсь чехол. Але ми також говорили ще про що? Хто пам'ятає? І в лекції це був спеціальний пояс для якраз ножиць. Для ножиць і для гребінців. Це от, власне, пояс фактично призначений для стрижки. Тобто там в цих кишеньках є спеціальні вже такі, спеціально продумано, щоб ви гарно ці ножиці красиво там зафіксували і нічого з ними не трапилось, вони не падали і вас не ранили і все решта. Категорично не можна класти ножиці фартушок в кишеньку, тому що ви знаєте, що це небезпечно, правда? Ви просто нагнетеся і все, і буде біда. Знаєте? Добре. Добре, переходимо тоді до, ще мені скажіть, чи ви знаєте, які найкращі ножиці прямі, наприклад? Ну, не лише прямі, але я казала, які найкращі ножиці в тому плані заточування? Які мають підігнуті кінці? Ні. Хто знає? Які ножиці найкраще, от просто це буде дуже корисно, якщо ви собі такі купите. Для вас буде дуже корисно. Самозаточуючі. Десь там в лекції мало бути також. Самозаточуючі ножиці. Тобто це ножиці, які фактично ніколи не тупляться. Якщо вони в вас не впадуть, так? То наша задача ніколи не призводити до того, щоб наші ножиці падали. Бо якщо вони вже впали, то в нас в будь-якому випадку зріз не буде якісним, а в гіршому взагалі вони будуть вже в такому стані, що стригти ви не зможете. Також ножицями не можна категорично стригти чого? Чого не можна стригти? Будь-чого не можна стригти, крім волосся. Всі то знають, причому натурального волосся. І штучне волосся відпадає, і нитки, і шнури. І газети, і папір, і я не знаю, що там ще, не можна стригти нашими, ну, тобто ми перукарські ножиці використовуємо за призначенням для стрижки волосся. А також от, момент того заточування, якщо ви знайшли такі ножиці самозаточуючі, то це означає, що якщо ви з ними акуратно поводитеся, вас вони не падають, то ви ними можете працювати дуже довго і не переживати, що вони затупилися, і йти до майстра, шукати спеціального майстра, який грамотно вміє це заточити, щоб вони далі у вас працювали. Зрозуміло? Тобто рекомендація на майбутнє
шукати, власне, самозаточуючі ножиці. Це означає, що вони просто в самій своїй роботі самі себе точують. Зрозуміли? О, далі, бритви. Що ви знаєте про бритви? Як я казала, дві людини будуть говорити, а всі решта де? А оцінки я сьогодні виставлю всі. Бритви є безпечні та небезпечні. Безпечні бритви – це в яких заміняється лазо, а небезпечні – це такі бритви, як ножі. Такими небезпечними бритвами не можна виконувати якусь стрижку. Ну, більшість таких небезпечних бритв їх використовують в барбершопах. Дивіться, ще раз таке невеличке уточнення, що небезпечними бритвами, точніше це є дійсно ніж, ними не можна голити шию, так, голити шию і обличчя. Ну, в класичному салоні. Якщо це барбер, це трошки інакше, там це дійсно дозволено. А стригти і філірувати небезпечними тими бритвами-ножами можна. Безпечною бритвою ви теж можете стригти, філірувати, а також і голити. Зрозуміли? Тобто безпечно має що? Змінне лезо, так? Пам'ятаєте це? Так. Добре. Дуже хочу розказати мені. Кравчук Юля є. Розказати мені про те, які машинки вона знає зі стрижки. Вібраційна. Кожен день використовується, адже це дуже відволікає, бо вона вибує вибрації. Я думаю, що наша використовується, але ну, той перукар, який вже усвідомлений, якому порадили і пояснили, то він не буде обирати для роботи ту вібраційну машинку. Ще раз нагадую, що вібраційна машинка, крім того всього, що вона вібрує, вона шумить, вона ще й має такий злитий корпус разом з ножем. Так? І відповідно, якщо це все щось там зламалося чи затопилося, то там нереально щось з тим зробити. Так? А які ще існують машинки? Безпровідні. Акумулятор. Ротор. І ротор. Ротор є найкраща. Найкраща машинка – це і ротор. Ну, добре. Ця машинка чим відрізняється? Її можна замінювати. Що можна зробити з нею? Ні, можна замінювати, якщо щось затопилося чи щось. Ну, тобто ніж там знімається. Ми можемо його зняти. Там може бути навіть 2-3 ножі, тонший, товстіший. Також можна в тому плані розуміти, що це є великий плюс. В залежності від виду стрижки ми можемо користуватися тим чи іншим ножем. Плюс вона, відповідно, якщо цей ніж знімається, значить ви чітко можете очистити все, що там зайве від волосся, підточити в разі якоїсь ситуації. Зрозуміли? Тобто, власне, що це і вона не вібрує, вона не шумить, тобто вона спокійно, гарно працює. Добре. Чим відрізняється акумуляторна? Вона має собі акумулятор, вона має довгу шнурок, а можна зарядити акумулятор. Так. Тобто вона є так, якби така сама, її можна підключати до мережі, але також вона має акумулятор і при ситуаціях, коли вимкнули світло, ви можете спокійно працювати. А також, коли вам незручний, вам той шнур заважає, ви собі забрали і працюєте просто від акумулятора, вам легше, вам нічого там не заважає. Тобто, зрозуміли. Добре, переходимо до інструментів для фарбування. Які тут інструменти в нас потрібні? Кісточки, мисочки. Пензлики. Мисочки. Ще. Гребінці. Ну, гребінці різні є. Добре, є різні гребінці для фарбування. Гребінці. Одноразові гребінці. Ну, це не інструмент, якщо ви вивчили тему. Це є що? Це є перукарська білизна, комірці і серветки одноразові. Добре. Ще крім мисочок, що можна застосовувати фарбування? Я ще бачила набори часто в інтернеті, там є ще такий, інші такі, як не знаю, як пояснити. Шейкер? Маєте на увазі, так, щоб ви розкрили, ну, заповнили барвником, там, окисником, все гарно змішали, правда, є таке також, маємо знати. Ну, тобто ми, коли будемо вчити тему фарбування, будемо все ще детальніше розглядати. Ну, добре.
тут якби дуже довго зупинятися на тих інструментах, я думаю, не варто, ви розумієте, про що мова. Також ще, що таке, є дуже часто використовується такий допоміжний, ну це також інструмент. Під час, наприклад, освітлення, хто бачив, як роблять аертаж, ну, може ви не знаєте, про що мова наразі, але може хтось чув. Як називається та штучка? Нагадайте. Ну і лекцію слухали? Так. І що? Конспект написали? Так. І що там написано у вас? Конспект забули, так. Так, ми говорили про інструменти для фарбування. І там якраз, дівчата, я вам закинула лекцію. Будь ласка, щоб ви її бачили, не робіть в групі переписки зайвої. Бачите, дехто не бачив лекції. В цій лекції чітко вказано, що є ж таке поняття як планшет. Тобто це така якби дощечка пластикова, вона може бути різної величини, вона може бути більш коротша, більш довша і дуже довга, в залежності від чого? Від довжини волосся, так? І вона часто використовується для малярування, для освітлення кінців, для аертажу. Ну, тобто ми будемо вчити дуже багато різних технік, але ви маєте знати, що ще є такий інструмент, як планшет. Є? Укладання. Які інструменти для укладання ви знаєте? Браво. Ну, дощітки, ми вже їх пройшли. Ще. Ще раз. Щипці. В нас в українській мові є слово щипці. Плойка – це російське слово. Далі пішли. Вирівнювачі. Браски. Фени. Бігуді. Бігуді. Молодці. Які бігуді? Ну, то все бігуді. М'які, тверді. Штука, яка робить дифузор. Так? Ну то є просто насадка на вирівнювач в формі гофре. Так? Він просто має різні насадки, то гофре може теж бути більш тоньше, більш товстіше. Так? Добре. Скажіть мені, будь ласка, що ви все рівно, навіть якщо хтось не слухав ту лекцію наразі, скажіть мені в будь-якому випадку, чим би мав відрізнятися професійний фен від непрофесійного. Ви бачили, зараз професійний придбали, бачили непрофесійний всі вдома, напевно, правда? Вони такий самий. Ну, молодець. А там взагалі на загал? В мене, наприклад, я пробувала цим професійним посушити, і в мене чогось завжди від непрофесійного, якось з того, що я близько тримала фен. Так, це теж може бути запросто, але дивіться, чи знаєте ви основні такі, таку основну різницю між професійним феном, тобто і непрофесійним? Я ще замітила те, що непрофесійні фени, вони дуже сильно шумлять. Їх можна почути аж в іншій кімнаті. А професійні, вони тихенькі, тихенькі, як не знаю що. Ну, він сильніше, ніж професійний. Тобто, мається на увазі, що він має більшу потужність, правда? Фен, наш професійний, він має потужність мати від 1000-1500 ват і до 3 з хвостиком. Тобто він може бути різним. Може мати 2800, може мати 2200, може мати 1800, 3400, 3600. Можна. І власне, чим більша потужність, тим краще. Цей фен вам послужить довше. Так? Тобто я говорила про те, що це вартує дати за професійний фен доволі таку суму велику, але якщо він буде працювати 20 років, то я думаю, що то вартує. Скажіть мені, будь ласка, ще, чим крім того, що він все ж таки по габаритах більший, і він є потужніший, так? Чому нам так важлива та потужність? Тому що якщо у нас буде непрофесійний фен, він просто або згорить через 2 дні, так? А так в кращому випадку буде просто помирати, так? Помирати, падати в кому на годинку, потім трошки відійде і знову зможете з ним ще сушити, так? Ну, правда? Тобто для чого ми шукаємо такий потужний фен? Щоб спокійно працювати цілий день, правда? Добре. І скажіть мені, будь ласка, ще фен професійний і будь-який фен має ще насадку. Вона називається форсунка. Ви бачили ту насадку на непрофесійному і на професійному? Чим відрізняється? То, що вона, наприклад, вона є довша по бокам.
Угу. І вона є тоньша. Отвір, який, через який проходить повітря, ви бачили, наскільки він вузький, порівняно з тим отвором, який йде в непрофесійному? Дві є, чоловіча, жіноча, так, вони відрізняються по своїй ширині. Це правда, але суть того, що і та є вузька, правда? Для чого це є? Для того, щоб ми могли якраз професійно виставити коріння, створити об'єм, надати якусь лінію. Це тільки робиться тоді, коли є оцей вузький потік повітря. Якщо він є у нас широкий, та, ми бачимо, в непрофесійних ця насадка, вона або овальна, або ще краще кругла. Тобто вона просто дме повітря. І він просто застосовується для того, щоб висушити волосся. Будемо реалістами, що всі непрофесійні фени, вони призначені висушити волосся, а не вкласти його. Так? Тобто професійний фен має оту дві кардинальні різниці. Потужність і професійні насадки. Зрозуміли? Також, ще він має завжди таку велику насадку, додатково або купляють, або вже є в наборі. Про що я говорю? Хто знає? Для кучерів? Так. Насадка називається дифузор. Так? Всі чули? Дифузор. Це насадка, яка, власне, може створювати такі м'які локони. Так? Тобто не якісь там класичні чіткі локони, але таку м'яку вкладку ми можемо досягнути. Отже, перелічуємо, що в нас є фен. Сюди також входить дифузор, тобто та насадка, щипці і праски. Зрозуміли, дівчата? Інструменти для укладки. І що ви думаєте про інструменти для завивки? Ну, зупинимося ще на щипцях трішки, та, бо щипців дуже багато видів. Які види щипців вам попадалися? Там бачили десь. Такі з круглими, я забула, як називається. Ну, круглі щипці, класичні круглі щипці, правда? Всі в першу чергу бачили класичні круглі щипці. Тобто це такий балик робочий, і є ще зверху такий жолоб, тобто така фіксуюча лапка, ну, фіксатор, коротше, коли ми накрутили локон і цим фіксуємо. Тобто, скажіть мені, будь ласка, залежності також, якщо ви спостерігали, у нас є різні діаметри тих щипців. І відповідно від діаметру залежить розмір локона. Тобто він буде або більш дрібніший, або середньої товщини, або дуже такий об'ємний. Також ще, які крім класичних круглих щипців, ви бачили. Тоненькі, це називається конусно, напевно, швидше за все, що там вони були спочатку трішки тустіші і так йдуть на такий тонший кінчик. Добре. Ще є щипці спіральні. Тобто це коли є основний той валик, на який ми накручуємо, а на ньому ще є одразу така спеціальна спіраль. І от тоді, відповідно, дуже легко досягнути того спірального локону. Також ще мені скажіть, ще які крім тих. Та що гафреда, я забула. Ну, гафред це просто насадки для, наприклад, для праски. Ви міняєте там насадки і просто маєте, відповідно, не вирівнюєте, а створюєте гафред. Так? А тут мене ще цікаво, чи ви чули про двоствольні, трьохствольні щипці, так? Тобто це щипці і там, та, наприклад, є три валики, так? Або п'ять валиків одночасно. І просто вони чергуються своїм таким зеркальним положенням. Тобто тут з однієї сторони, наприклад, прошу. Прошу, а чого праска, а не плойка? Праска. Плойка – це російське слово. Праска – це є вирівнюч взагалі, якщо ми говоримо про праску. А щипці – це те, що ви називаєте плойкою. Розумієте? Щодо тих п'яти трьохствольних щипців. Це щипці, які, хто знає, для чого вони? Для вирівнювання двохствольні, це там, де є дві такі штуки. Так. Вони для... Для хвиль, молодець. Для виконання гарячих хвиль. Але це такі не класичні гарячі хвилі, якби ми виконали, ми будемо вчити. Просто за допомогою круглих щипців і певних рухів з ними ми можемо отримати за, ну, певної техніки, власне, класичну гарячу хвилю. А тут ми отримуємо таку
приблизно, так? Тобто ми защепили, і в нас одночасно виходить там, ну і це треба чергувати, звісно, що по цілій довжині, бо інакше ми не досягнемо швидко того результату. Зрозуміли, дівчаточка, з тими щепцями? Ну а праски – це праски, так? Праски – це інструмент, який призначений в першу чергу для вирівнювання. Також можна насадки міняти гафре і гафрувати. Так? Також можна прасками і досягнути певного виду локону. Але це вже так додатково. Основне призначення вирівнювання. Добре, інструменти для завивки. Що ви знаєте про інструменти для завивки? Куклюшки. Найчастіше куклюшки, звісно. Основний інструмент для завивки. Куклюшки. І якими вони бувають? Ключове запитання. Якими бувають куклюшки? Дівчата. В плані різного розміру чи в плані... І різного розміру. Ну, звичайно, що від розміру в нас буде зовсім інший ефект завивки. Чим дрібніші, тим дрібніші будуть оті локони. Чим вони об'ємніші, товстіші, тим будуть такі більш легкі природні локони, правда? А також від форми. Яку форму куклюшок ви зустрічали, чули, бачили? Ну, найчастіше яку? Найчастіше яку форму куклюшок ви бачили? Круглу, логічно, правда? Всі так задумалися глибоко. Класична форма куклюшки – то є кругло. А також ще може бути трикутна, квадратна, правда? Дівчата, в сучасних умовах у нас є дуже варіантів багато. І відповідно, що якщо це трикутна чи квадратна, то такими ламаними ми будемо мати локони. Але це вже якраз і сучасний підхід до завивки. Не якийсь там стандарт. Колись, якщо, скажіть, будь ласка, ви чули про дерев'яні куклюшки? Так. Бачили? Вариться, і після... Та не варяться. Не путайтеся, не путайтеся. Є ще таке поняття гарячі бігуді, то ви мали на увазі? Ну то ми не про то. Гарячі бігуді – це коли дійсно вони там нагріваються. В сучасних вже сьогодні умовах вони не варяться. У нас є просто спеціальний такий прилад, така формочка, куди вони там вклалися, виключили в розетку, вони підігрілися, ви ними крутите. Але це таке вже сьогодні, скажіть чесно, от сьогодні дуже поширені бігуді. Ну таке, хіба що великі для укладки, щоб так, тільки м'які. Ну дивіться, м'які бігуді, вони дають такий дуже легкий м'який локон. Якщо потрібно об'ємний, стійкий, там м'які не підійдуть. Там бажано якісь такі пластмасові, синтетичні, які будуть, власне, допомагати вам створити ну, об'єм, так? Зрозуміли? Ну це не найпоширеніше. Нас сьогодні в салоні що найчастіше будуть використовувати? Щипці. Накрутять і на просто дійсно широкий вибір. Ви взяли тоншу, взяли середню, взяли об'ємні щипці, правда? І ви маєте різні варіанти того об'єму і тих локонів, розумієте? І це доволі швидко, ніж ви це все будете крутити на бігуді, потім ще сушити, потім ще розкручувати, потім ще вкладати. У нас сьогодні на це часу нема. Зрозуміло? Тобто можна так сказати, що бігуді – це інструмент, який трішки так відходить на задній план. Ну, в домашніх умовах, можливо, користуються ще люди, і то не всі. Добре. Тобто ми тут от забули написати, що тут ще є бігуді. І, до речі, там для інформації слово бігуді не відмінюється. Це французьке слово. І чи це у вас один бігуді? Чи 20 бігуді, воно буде бігуді. Зрозуміли? Так. То хто каже один бігуді, це неправильно. Добре, куклюшки ви зрозуміли, що колись були дуже тонкі, дрібні, дерев'яні куклюшки. І це був стандарт для хімічної завивки. Сьогодні переважно це пластмасові, синтетичні. І вони можуть бути, як я вже сказала, різного діаметру і різної форми. Ми можемо досягати від них різних, власне, ефектів. Добре. Ще вам переважно, ну то ми будемо вчити пізніше, що вам ще для завивки, звісно, що потрібні і мисочки для тих різних розчинів, і губки,
і рукавички, і рушники, і багато води. Це зрозуміло, що для завивки ми це все потім обговоримо. Скажіть мені, будь ласка, ви вже тепер орієнтуєтеся в тих інструментах? Так. Ще дуже корисно би було, щоб ви собі вдома, коли є час, зайшли в мережу інтернет, задали запит «Перукарські інструменти для стрижки, чи для фарбування, чи для завивки» і подивилися хоча б, як вони виглядають. Бо те, що навіть ви зараз закупляли, це ще далеко не все, що буває, що можна бачити, що з'являється постійно. Це взагалі-то, ну, перукарі повинні тим цікавитися, тим, що так чи інакше є якийсь такий базовий інструмент, а є також інструмент, який постійно з'являється. От особливо, якщо це стосується щипців, щось нове вводять, прасок, ну, там будь-чого, в принципі, так? Тобто всюди десь з'являються новинки, нам за ними треба слідкувати, щоб бути в курсі і розуміти, що той чи інший інструмент, для чого він там призначений, яка його функція і так далі. Зрозуміло? О! І якщо ви знайдете щось нове, то ви на наступний раз поділитеся в групі інформації, щоб ви дізналися, що винайшли ще якийсь інструмент. Розумієте? Можливо. Якщо до цього всього нашого повторення закріплення матеріалу нема питань більше, так? Чи є питання? Тоді можемо на цьому зупинитися.